Привіт! Сталося. Нічого. Розкажи краще, як у тебе справа. Та нормальна справа. Син росте. Сказав тато Ката. Так і сказав? Так. Класно. Як сімейне життя? Нормально. Мені все подобається. Знаєш, я зараз ледве стримую сльози. Перестань. Що такого врешті-решт сталося? Ну, померла людина. Мені про це сказали гарні вірьовки. Ми випадково зустрілися. Йшли в кафе, я собі каву замовив. Вірьовкін хвалився, що квартиру собі купив. А я кажу, як там наші знайомі? Зорін як? А вони мені кажуть, та він помер. Так просто він помер. Так мені про мого діда розповідали. Дзвонить тітка і каже, хлопчик, ти Івану Єхимовичу хто? А я кажу, ну так от тримайся, твій дідусь помер. Розумно охреніть. У тих, хто про смерть говорить, завжди однаковий раз обличчя і інтонація. Вони в цей момент думають, що вони найголовніші. Ну нарешті чую нормальний тон. Ну, зрозумій, мені важко було не переживати, але уяви собі, що ти дізнаєшся, ніби то я помер. І що? Дивний.